Копії космічних ракет, костюми астронавтів, міжгалактичні шатли. Пізнавальна виставка про космос відбулася у Кропивницькому. Експонати зібрав підприємець із Харкова. На це він витратив півроку. І тепер ексклюзивну колекцію показує по всій Україні. Побачити багатство космосу у міжпланетну подорож вирішили і наші кореспонденти. Яка дитина не хоче стати астронавтом? Приміряти скафандр, політати на зорильоті чи дослідити незвідані зорі? Усе це можна зробити на виставці «Космопарк». Для відвідувачів відкрили дві виставкові зали, які загалом налічують близько 30 ігрових локацій. На цій, наприклад, можна сісти за віртуальний штурвал космічного винищувача. Бах-бах, тебе знищу! А тут відчути, як здригається поверхня на Марсі. Ого, нічого собі! Як будто землетрясіння 9 балів. На сусідньому Юпітері кожен крок потребує надзусиль. Усе через посилене тяжіння. Ноги наче свинець, дуже важко йти. Залежно від того, на яку планету потрапляє людина, її масу показують міжгалактичні ваги. Моя вага на Землі 65 кілограмів. Зараз дізнаємося, скільки я важив би на Сатурні. 57 кілограмів. Гіроскоп – найекстремальніший атракціон на виставці. З його допомогою космонавти тренують свій вестибулярний апарат. Не страшно? Страшно, але полетіли. Покраще, ніж будь-які американські гірки. Але в космос я полечу не скоро. У Кропивницькому виставка зібрала аншлаг. Упродовж кількох тижнів організатори розпродали понад 10 тисяч квитків. Подивитися на космічні експонати містяни приходили цілими родинами. Чуваю, як настоящим космонавтом. В захваті, тому що рідко такого побачиш. Пам'ятаєте, ще десь з астрономії вивчали в школі? От все, що було в згадки. А зараз просто порівняти навіть ті зірки по відношенню до Сонця. Навіть самим дорослим надзвичайно цікаво. В Україні аналогів цієї виставки поки нема, стверджують організатори. Її створили, щоб розширити уявлення людей про космос. З початку року експозицію вже побачили у Миколаєві, Херсоні та Кривому Розі. Виставка поєднує в собі інтерактивність та теоретичність, що дозволює краще сприйняти інформацію про величезні масштаби космосу, про його багатогранність і невичерпний запас цікавих фактів, які можна про нього дізнатися. З Кропивницького виставка помандрує до Запоріжжя. У планах організаторів впродовж 2 років об'їхати з нею всю Україну. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».